Олександрійці мали змогу поласувати смачними варениками з найрізноманітнішими начинками та ознайомитись з рецептами їх приготування. В Олександрійській центральній районній бібліотеці імені Дмитра Чижевського відбулося свято «Вареник-шоу», присвячене одній з найпопулярніших традиційних українських страв. Чому вареник? Тому що вареники – це одна з найулюбленіших українських страв, і яка стала вже своєрідним брендом України. І не дарма вареники зараз присутні у меню найвишуканіших ресторанів не тільки України, а й в Європі, в Америці. От тому ми вибрали сьогодні вареники як основну страву нашої сьогоднішньої зустрічі. Для районної бібліотеки стало гарною традицією на новорічні та різдвяні свята проводити заходи, пов'язані з автентичною українською кухнею. Вже декілька років працівники бібліотеки організовують заходи, на які гості можуть скуштувати смачних українських страв, а інколи навіть долучитися до їх приготування. Минулий рік у нас був Узварфест. Наші бібліотекарі поцікавилися, які особливості приготування цього напою в різних регіонах України. І ми представили от деякі види, із них не всі, звичайно, але деякі види. Було дуже цікаво. Крім того, ми минулого року теж проводили майстер-клас із розпису різдвяних пряників. Було дуже цікаво розписувати. І люди вже різного віку, і такого поважного віку, і діти були. Я думаю, що ми продовжуємо і надалі такі майстер-класи. Крім того, в нас був фестиваль куті. Куття – це теж основна страва на Різдво. Тому ми вирішили теж приготувати декілька видів куті і почастувати наших відвідувачів у ці різдвяні свята. На цьогорічне кулінарне свято до районної бібліотеки завітали працівники культури Олександрійського району, місцеві поети та краєзнавці, а також звичайні олександрійці, які вже декілька десятків років є постійними читачами. Бібліотекарі підготували цікаву інформацію про вареники, а також розповіли гостям про традиції і обряди, пов'язані з цією смачною національною стравою. Згадали літературні та музичні твори, в яких оспівуються вареники. Частували працівники бібліотеки гостей варениками, приготовними власноруч. Це були як звичайні вареники з картоплею та печінкою, капустою, сиром, так і вареники з незвичними начинками, з гречкою та грибами і з яблуками. До кожних вареників обов'язково додавався рецепт їх приготування. Не секрет, що кожна господиня має свій якийсь улюблений рецепт вареників, а от різноманіття цих, які не гірші, а може в чомусь і кращі, ніж ті, що вона готує. Я думаю, це як для мене, господині, було відкриття вареників з гречкою і з рибами. Дуже смачно, дуже незвичайно. І тому я думаю, що кожен щось взяв для себе, якийсь рецепт, можливо, якісь нюанси там приготування. Бібліотекарі проводили з гостями веселу літературно-кулінарну вікторину, а працівник районного будинку культури Вікторія Єрьоміна виконала українські пісні про вареники. В кінці свята гості висловили захоплення кулінарними здібностями бібліотекарів та подякували господиням за смачне частування. Працівники бібліотеки сподіваються, що традиція проводити зимові свята у гарній компанії зі своїми читачами продовжиться і надалі. Хочеться, щоб Різдво, яке є одним з найдивовижніших таких свят для християнського світу, для українців, став теж традиційною зустрічі різдвяні. І тому ми раді зібрати, мати нагоду зібрати наших читачів у бібліотеці і святкувати разом з ними, порадуватися нашим автентичним національним святом.